Задонатити кров – врятувати військового. У зв'язку з війною в Україні значно зросла потреба у донорській крові. Її потребують цивільні, які постраждали внаслідок війни, так і наші захисники. Окрім того, не варто забувати, що кров також необхідна і для планових операцій. Тому війничан закликає зробити свій вклад у майбутню перемогу і стати донорами крові.